Одна доба у Києві, скажімо так, в аварійному розрізі. Далі про 5 дорожньо-транспортних пригод, які потрапили в об'єктиви камер Магнолії ТВ. Одеська траса, з неї розпочну. Свідком масштабної аварії, яка там трапилася, мій колега Олександр Терещенко став випадково. Саме намагався дістатися до місця, де протестувальники на євробляхах перекрили дорогу. Але проїхати повз цю аварію не зміг. 6 машин застигли нерухомо. Вони, як з'ясував репортер, учасники не однієї, а одразу 3 різних ДТП. Попередню аварійну ланцюжкову реакцію спровокував водій легковика Volkswagen, який на повній швидкості врізався з вантажівку «Газель». Ось що розповідає водій останньої. Злученим поворотом пропускав встречні машини, і тут удар ззаді. Все. Це в вас влетів Volkswagen? Так, це в мене влетів Volkswagen. Вантажівка від такого удару перекинулася на бік, лягла поперек дороги. Водій вискочив з салону, а от кермувальнику «Фольксвагена» треба було допомагати вибратися. Він серйозно травмувався. Його до лікарні повезла швидка. На місце також приїхали патрульні і вже на їх очах зіткнулися ще 2 легкові автомобілі «ВАЗ» та «Фольксваген». Ще за якийсь час відбулася заключна ДТП. Фура «МАН» та автомобіль «Рено» притислись одне до одного. Тут уже обійшлося без постраждалих. Далі в моєму огляді вечірні і нічні аварії. Близько 20-ї на годиннику. Проспект Героїв Сталінграда. Тут не розминулись «Сеат» та «Шевроле». Автівки їхали в одному напрямку. Водій «Сеата», розповідає, мав намір звернути у двір. Пропускав зустрічний транспорт. Почав медленно рухатися. Все. І вас наздогнав. І потім, так, да, почував небольше касання ззаду. Оказалось, не сильно небольше. А водій «Шевроле», дякую йому за чесність, визнає, впіймав гаву і в цей момент наздогнав «Сеат». На секунду долі відвлекся. На телефон? Ні. Ні? В сторону посмотрел. В зеркало праве. А скільки ця доля секунди коштуватиме, чоловікам розкажуть на СТО. Обидві машини не злецьки так пом'яті. З одного київського проспекту на інший – Соборності. Тут в ДТП потрапили Chrysler, BMW та Kia. Але попередній винуватець з нашою репортеркою зовсім не мав охоти спілкуватися. Закрився в машині. Але що розповідають інші учасники ДТП? Водій Chrysler нібито розвернувся через подвійну суцільну смугу і ударив зустрічний BMW. Той, у свою чергу, зачепив попутній Kia. Кермувальниці обох машин, м'яко кажучи, обурені. Я смотрю, він розворачується, думаю, як він може розворачуватися, зі двойною сплошною. Тобто він вже їхав звідти і почав розвертатися. Без всяких навіть поворотників, нічого, без сигналів поворотників. Так, ну які тут можуть бути поворотники? Ну, мало що. Згідно правил дорожнього руху, він тут не мав права зовсім розвертатися. Жінки в один голос розповідають одну й ту саму версію ДТП. Звучить вона, погодьтесь, переконливо і трохи похитує зашкарублі стереотипи про панянок за кермом. Тут двоє проти одного ймовірного порушника, але, звісно, висновки робити не мені, а поліцейським. Наступна історія знову про легковажний, необдуманий поворот, кажуть патрульні, які приїхали на аварію на вулицю Костянтинівську. При перестраюванні один не надав перевагу в русі іншому водію. Попередньо водій «Шевроле» намагався з крайнього правого ряду повернути ліворуч, але не впевнився, що це буде безпечно. У нього в'їхав попутній «Пежо». Кермувальник останнього каже, шансів уникнути удару не мав. Не включивши сигнал повороту, списком резини, як то кажуть, пішов на розворот. Шансів у мене не було, я нажав гальма, сработало АБС, але вже машина тут уже не було. Правоохоронці ж переконують, це одна версія, у водія «Шевроле» трохи інша, тож треба розбиратися в нюансах. До слова, водій «Пежо» забив ногу і заявив, що поїде до лікарні. В такому разі цю аварію розслідуватимуть як ДТП з постраждалими. І наостанок розповім вам про зустріч гігантів. Для цього повернімося знову на Одеську трасу. Сюди наша знімальна група дісталася опівночі, хоча аварії за участі вантажівок сталися куди раніше. Близько 6-ї вечора фура «МАН» з цистерною безпорадно повисла коло дороги, опинившись в кюветі. Тут хай Анастасія Березій, наша репортерка, переповість, вона все бачила наживо. Керманич вантажівки «МАН», щоб не зіштовхнутися з легковиком, повернув праворуч та зніс відбійник і злетів з дороги.
Аварію огородили. Так водій вантажівки «Вольво» на болгарській реєстрації почав пригальмовувати, аби її об'їхати. В цей момент українська фура «ДАФ» врізалася в нього ззаду і серйозно розгромила собі кабіну. В цій ДТП, на щастя, ніхто не постраждав, але на проїжджу частину розлилося дизельне пальне, його з дороги прибирали пожежні. Як бачите, ситуації в житті бувають різні. Один необережний маневр і купа неприємностей. Дуже не хочеться моралізувати, але чомусь такі історії трапляються щодня.